субота, 17 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Приходька Наталя Приходька. І спочатку коротко основні теми випуску. Наркотики на 1 мільйон гривень. Конопля. Вирощую для себе. Миколаївські правоохоронці провели спецоперацію. Подробиці далі у випуску. Олександр Абраменко пройшов кваліфікацію до фіналу зимових Олімпійських ігор 2018. Змагання в чоловічій лижній акробатиці відбудеться в неділю 18 лютого. Отже, миколаївські правоохоронці затримали наркоторговців. Організував такий бізнес 40-річний житель Баштанки. Разом з товаришем виготовляли та постачали отруту в особливо великих розмірах до обласного центру іншим наркозбувальникам. Останні ж розповсюджували через посередників по всій Україні. Це відеокадри з оперативного затримання наркозілка. Спецоперацію правоохоронці готували заздалегідь. Майже рік документували діяльність групи осіб. Вони збували наркотики не тільки на території обласного центру, але й у інших регіонах України. Конопля вирощував для себе, сам употребляв. Де вирощували? Дома трійку старосту. Під час обшуків вдома у чоловіка знайшли у мішках висушену коноплю. На чорному ринку вартість становить близько 1 мільйона гривень. Окрім того, правоохоронці вилучили гроші та зброю. Крім того, вилучено транспортні засоби, на яких пересувалися особи, що підозрюються у скоєнні зазначених кримінальних правопорушень, з метою подальшого накладення арешту на майно. На теперішній час дві особи затримані в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відомо, що до справи у помічники ватажок залучив навіть свою 60-річну матір. Допомагаючи синові, жінка протягом тривалого часу обробляла та фасувала за місцем свого мешкання наркотичні речовини. Нині тривають слідчі дії, чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці отримали січневі платіжки за опалення і тепер шоковані побаченими цифрами. У багатьох ціна за тепло вимірюється кількома тисячами гривень. До нас звернулися мешканці будинку номер 2Б на вулиці Архітектора Старова. Тариф на опалення склав понад 40 гривень за квадратний метр. Кажуть, що у грудні було трохи більше 20. У ситуації розбиралася Тетяна Філіпова. Павло Гареєв проживає у однокімнатній квартирі. Коли отримав у лютому квитанцію на оплату тепла за січень, не повірив у вказану цифру. За площею 36 квадратних метрів чоловікові виставили рахунок майже у 1500 гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Жильці дома отримали платіжки за январь місяць за отоплення більше 40 гривень за квадратний метр. Такі рахунки отримали усі сусіди Павла. Особливо вражені пенсіонери, яких у будинку проживає переважна більшість. За цю пенсію мені за двокімнатну квартиру 1709 гривень. Назвати це хорошим відношенням до пенсіонерів, що вони хочуть, щоб ми всі йшли, а далі буде краще. Люди порівнюють свої платежі із розрахунками, які отримали їхні друзі та родичі, що мешкають в інших будинках, і обурюються. Допустимо, з інших домів, на мив, Лазурна 32, отоплює теж облтеплоенерго, тариф 15-23, 87 за квадратний метр. Це що, другий город? Подождите. У нас тариф 40 з лишнім гривень за квадратний метр. Квартира на пару метрів менше моєї. Нараховано 441. Нараховано 1438. Куда это годится? Счет подружка дала космонавта в будинок. Значит, там 17,53 квадратный метр. Ну, не 40, как у нас. Ну, это ж уже вообще... Люди кажуть, у січні 2017-го платежі були на рівні 21 гривні за квадратний метр. Не розуміють, чому цього року 40. Ви мені скажіть, це що таке? Та гіноцид? Постачальники тепла пояснюють, у 2017-му розрахунки по цьому будинку проводилися за показаннями лічильника. Однак влітку його з підвалу викрали. Із січня 2018-го, відповідно до закону про комерційний облік тепла, нарахування почали робити за тарифами для будинків без приладів обліку. З 31 декабря у нас стоїмость 1 метра квадратного 33 гривні 72 копійки для домов без прибору учета, плюс
действие постановление Кабинета министров 1037 по температурному графику. Згідно із цією постановою, до нарахувань тепер додається ще й температурний коефіцієнт. У січні він виявився підвищеним через холодну, на думку тепловиків, погоду. Звідси і з'явилася цифра понад 40 гривень за квадратний метр площі. Таким чином тариф нібито й не підняли, але загальна ціна опалення зросла. Із года в год у нас январь самий холодний місяць. Саме наполовину, це всі знають. В середньому вийшло, що у нас була температура мінус 0,7 градуса. Як стало відомо нашій редакції, по місту тариф за опалення коливається від 12 до 48 гривень за квадратний метр. Менше платять там, де встановлені прилади обліку. Тож єдине, що радять постачальники тепла жителям будинку номер 2Б на вулиці Архітектора Старова – це знову встановити лічильник. Адже перерахунків після впровадження температурних коефіцієнтів тепловики робити не будуть. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки відеосюжет готувався до ефіру, нам стало відомо, мешканцям будинку 2Б на вулиці Архітектора Старова тариф на опалення все-таки перерахували. Тепер він становить трохи більше 20 гривень, а був понад 40. Ми продовжуємо. Історія не для істориків. До Миколаєва із спеціальною просвітницькою лекцією приїхав відомий журналіст Вахтан Кіпіані. Його тези під час виступу – українсько-польські відносини, визвольний рух та нагальна політична ситуація у державі. Організували лекцію відомого історика-журналіста ветерани ТО. Саме вони запросили Вахтанга Кіпіані до Миколаєва. Ось принаймні мені, наприклад, цікаво, як був організований військова дисципліна і військова ієрархія в армії УПА. От я впевнений, що багатьом нашим побратимам це буде цікаво. Ми будемо слухати, що розповів Вахтан, ну і безумовно будемо задавати уточнюючі питання. На запрошення атовців Вахтан Кіпіані відгукнувся. Тим більше Миколаїв – це його рідне місто. Під час лекції для слухачів журналіст-історик провів паралелі між подіями, які відбувались, та сьогоденням. Буду такими великими мазками говоритись про другу половину ХХ століття, про визвольну боротьбу, про важливість знання про цей час, чому в час війни це дуже актуально, і про українсько-польські стосунки в контексті там, від 30-х років до майже сьогоднішнього дня. Деякі тези зі свого виступу Вахтан Кіпіані наводив з книжок та матеріалів, які не друкувалися для широкого загалу. Серед присутніх на лекції – ветерани бойових дій, викладачі вишів, студенти. Для когось це перше знайомство з Вахтангом Кіпіані, а для когось – ні. Звичайно, дуже позитивні, як завжди, це дуже натхненна така промова, звернута до кожного присутнього, і я думаю, вона знаходить відклик в душах і серцях тих, хто слухає. Во-первых, несколько другая точка зрения, которая была у меня, более широко. Если он говорит, типа, и это наше, и его как-то надо объединять, это совсем по-другому, я к этому просто не привык. Ну, сейчас не привык. Поэтому надо слушать. Тривала лекція протягом 2 годин. Ветерани АТО та Вахтан Кіпіані домовились про ще один спільний захід. Щоправда, коли він відбудеться, точної дати не називають. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбувся підсумковий етап 18-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Організатори – Інститут післядипломної педагогічної освіти та кафедра української мови і літератури. В підсумковому етапі взяли участь найкращі школярі і студенти, знавці Солов'їної з усієї Миколаївщини. Ціна перемоги – президентські стипендії. Софія Лозенко навчається у 4 класі Миколаївського муніципального колегіуму. Дівчинка – наймолодша учасниця конкурсу в цьому році. Вдруге бере в ньому участь на рівні зі старшими школярами. Минулого разу дійшла до всеукраїнського етапу. Мені дуже подобається. Я люблю розмовляти українською мовою і пишу вірші. Мене надихає і природа, і навколишнє середовище. Наприклад, мій вірш про життя. Життя прекрасне. Кожен знає це. Воно дається один раз, так і коротке. Як подивишся людині у лице, одразу бачиш, що з нею сьогодні. 11-класник з 4-го інтернату Валентин Храпко – досвідчений конкурсант. Адже на конкурсі хлопець 9-й рік поспіль. Каже, поряд з іншими олімпіадами, саме цей захід вважає для себе знаковим.
Просто зараз в мене перед очима постає картинка, як я в третьому класі, маленький, такий ще несміливий, невпевнений, іду зі своєю першою вчителькою, зі Світланою Володимирівною, на цей конкурс. Це було у 2009 році. Я хочу сказати, що це один із тих конкурсів, який є особисто важливим для мене. Валентина Купцова – заслужений вчитель України. Від дня заснування конкурсу приводить на нього своїх вихованців. Викладачу другої гімназії є чим пишатися, адже її учні щороку гідно представляють рідний навчальний заклад. Потрапити в міський етап конкурсу непросто. У нас найбільша конкуренція між однокласниками в гімназії. Дуже приємно, що Україна втримала цей конкурс, хоча були спроби відмовитись від нього. Дуже завдячуємо Лізі українських меценатів, тому що це велика справа – виховати українця в собі. Конкурс з української мови імені Петра Яцика щорічно стартує 9 листопада у День української писемності. Триває в кілька етапів, останній з яких всеукраїнський і визначає переможців гідних стипендій президента. На сьогодні в конкурсі беруть участь українці і знавці солов'їної з понад 30 країн світу. До слова, започаткований він за межами нашої держави у Торонто завдяки українській діаспорі. Десь в середині 2000-х вже змінився підхід, і канадійці запропонували перенести конкурс імені мецената Петра Яцика в Україну, тому що саме в Україні потрібно було підняти престиж, підняти було рівень української мови. Одним із натхненників конкурсу є письменник і громадський діяч Михайло Слабошпицький. Він записав відеопослання до усіх учасників заходу. Майбутнє України – це ви. Ті, хто сьогодні сидить за шкільною партою чи в студентській аудиторії, ми віримо у вас. І ми знаємо, що ми віримо не просто тому, що нам хочеться вірити. Ви підете далі. За вами майбутнє. Сьогодні учасники конкурсу виконували завдання всеукраїнського етапу. Всі роботи для перевірки направлять до Києва. Там же в столиці у березні відбудеться нагородження переможців. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Олександр Абраменко здобув путівку до фіналу на зимових Олімпійських іграх у Кореї. Миколаївський фристайліст після двох етапів кваліфікації увійшов до 12-ки найсильніших за стрибками. В Олімпійській фан-зоні спостерігали і наші журналісти. Ще за годину до початку кваліфікації у фан-зоні почали збиратися люди. Це ті, хто любить спорт та вболіває за своє місто. Серед присутніх і Вадим Кучмі, чоловік є спортивним журналістом та не міг оминути таку подію. Це важливо для Миколаєва, що в нас такі герої є, і ми вчимося їх чтити, ми вчимося їх любити, боліти за них. От пускай навіть в такій імпровізованій зоні нашої фановської, але ми хочемо це тепло, це свої емоції передати десь через ці тисячі кілометрів. Прийшов повболівати за миколаївського фристайліста і Анатолій Білоножко. Чоловік працював фотокореспондентом на зимових олімпіадах і у Ванкувері, і у Сочі. Сьогодні спостерігає за перебігом змагань з телевізору. Молодець. Саша молодець. Переживали за Олександра, він після першої кваліфікації показав лише дев'ятий результат, який не давав права вийти напряму в фінал, але в другому фіналі він виконав досить непоганий стрибок на тому ж рівні і вийшов в фінал з четвертим результатом. Відтак Олександр Абраменко пробився у фінал Олімпійських ігор 2018 в лижній акробатиці. Також потрапив у топ-12 найсильніших після другої кваліфікації. Це єдиний представник Миколаївщини на Олімпійських зимових іграх. І сподіваємося, що він все-таки вдало виступить. Ну, навіть якщо найгірші на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент показники, це буде 12-те місце, це при самих поганих розкладах. Але все-таки ми надіємося, що він принесе медаль для нашої держави, для нашої Миколаївщини. Фінал в чоловічій лижній акробатиці відбудеться у неділю 18 лютого і пройде в три етапи. За підсумками перших двох спроб визначиться шістка найсильніших, яка й розіграє медалі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжимо і далі ви побачите такі сюжети. У Миколаєві з розмахом відзначають Масляну – свято, що символізує початок весни. Гуляння влаштували і на Соборній площі, і у дворі однієї з миколаївських багатоповерхівок, і навіть у зоопарку. Змагання з автомобільного спорту у Миколаєві. Понад 150 учасників з'їхалися з різних міст, аби випробувати себе на автотреку. Ми постійно модернізуємо траси, тобто створюються нові елементи, трампліни. Отже, Миколаїв святкує Масляну на Соборній площі. Сьогодні творчі колективи міста співали та танцювали для городян. А ось чи були млинці, розкажуть наші журналісти. На зимовий період головна площа Миколаєва соборна перетворилась на розважальний майданчик. Сьогодні тут святкували Масляну. Олена Волошина живе в Миколаївській області. Каже, на подібні заходи приїжджає з радістю. Взагалі свята були чудові, порівняно з іншими містами на високому рівні. Я думаю, люди завжди чекають свято в будь-який момент, і Масляна – це ще одна можливість зробити людям приємно і собі приємно. Чому би ні? Для учасників святкового концерту це не просто черговий виступ. Навіть найменші артисти розповідають, прагнуть подарувати радість городянам. Ми просто єдиний фольклорний колектив. І ми хочемо показати людям, що не потрібно стіснятися і треба продовжувати так же само дарити радість людям. Організатори розповідають, переймались через погоду, адже свято влаштували на відкритому майданчику і в разі дощу все могло відмінитись. Действительно, благие желания, даже услышала погода, услышали небеса. Вы видите, на время проведения этой программы действительно разошлись тучи и даже проскальзывают солнечные лучи. Концертна програма «Весну звали» на Соборній площі тривала протягом дня. А от традиційних для Масляни млинців на святі не було. Не підготувала міська влада цьогоріч для миколаївців і жодних інших цікавинок. Тож людей зібралось небагато. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Відзначили Масляну в Інгульському районі. Там просто неба смажили млинці та варили узвар. По вулицях Херсонське шосе розташувалися невеличкі намети. Там безкоштовно роздають млинці та інші смаколики. Дуже вкусний. Ми тільки прийшли недавно, але вже в шокі від того, що тут взагалі відбувається. А відбувалися там справжні народні гуляння. Працював живий мікрофон, тож кожен охоче мав можливість привітати містян зі святом. Також у програмі – виступи творчих колективів. Подивись, які млинці, запрошую гуляння. Ідея влаштувати свято для містян належить миколаївському спортсмену Євгену Степанюку. Чоловік разом з друзями готував програму 10 днів. Ми запустили год улыбок и счастья. Совсем недавно на улице Колодезной мой друг провел полностью национальный праздник – это проводы Старого Нового Года. После этого я подхватил идею и инициативу и провожу Масленицу. Следующий праздник мы хотим провести 8 марта. Так как у нас большая компания, будем так говорить, кто хочет это сделать. Поэтому мы стараемся ежемесячно в одном из округов проводить какой-то праздник. Миколаївці старання Євгена та його друзів оцінили. Очень все хорошо, спасибо им большое. Такое мероприятие очень сближает николаевцев. Вы знаете, искренне благодарна. Чем больше таких организаций, тем люди будут добрее, милее. И как-то радоваться всему будем мы. Наша знімальна група також долучилася до святкування Масляної. До речі, млинці вийшли дуже смачними. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, проведжали зиму і зустрічали весну і в Миколаївському зоопарку. Там же вкотре відсвяткували Масницю. На святі побували і наші журналісти. Цьогоріч маснична вистава відбувається на новому майданчику біля жирафника. Тут влаштували сцену та скликають відвідувачів. Відзначати свята за народними звичаями в зоопарку стало доброю традицією. Почали ми маланкою традиційно, от масляниця. От зараз для дітей представлення буде. А весна йде, весні дорогу, і у нас підсніжники зацвіли дуже рано в цьому році. У нас образовалась новая площадка перед жирафником. Надеюсь, что в этом году мы его заселим. Вот, очень симпатичная площадка. И вот на этой площадке мы рядом с дедовой хатой мы проводим масленицу. Нынешняя масленица в зоопарку має свои відмінності.
Сьогодні на майданчику біля жирафника зійшло понад 20 сонечок. Так закликали весну учні миколаївських шкіл. Намальовані і сплетені з гілочок і ниток сонця. Учасники конкурсу фантазували на тему символів весни і масниці. Серед сонечок обирали найкраще. Перше місце в цьому конкурсі посіла загальноосвітня школа номер 19. Саме її учениця Карина Сарксян створила ось це сонечко з веселковими стрічками. Ми придумали це сонечко вместе з моєю сім'єю, ну, так як у нас творчіська сім'я, і ну, ми любимо рисувати. Так що ми участвуємо в всяких конкурсах. І яка ж масниця без святкових пісень та ігор? Розважальну програму підготували вихованці коледжу культури і мистецтв. Ми ось з моїми одногрупницями, взагалі від коледжу, ми відроджуємо українські традиції масляної. Як всі знають, то гуляє цілий тиждень, кожного дня різні традиції виконуються. І ми ось саме вирішили відроджувати ці традиції. Артисти співали і танцювали, а найменші відвідувачі зоопарку брали участь у грі «Зварити куліш». Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Дві жінки, дві сестри, дві різні долі. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся творчий вечір поетес Галини Запорощенко та Надії Бойко. Жінки розповіли про творчий шлях та про декламували вірші. Крім цього, презентували декоративно-прикладні вироби своєї родини. Родом із Прикарпаття, нині Галина Запорощенко живе у Миколаєві, а Надія Бойко – у Львові. Жінки разом дорослішали, разом захопилися віршованим словом. Сестри розповідають, вони одночасно дуже різні і дуже схожі. Іноді вона любить так мене практикувати, каже: «Галь, ось тобі тема, і мені тема, давай півгодини і пішли». Пишемо, наприклад, на любу тему ми одночасно. Ми вкладаємося в час через півгодини, і може так статися, що ми навіть одним віршовим розбором, не домовляючись про це, і коли ми зачитуємо, то просто плавно переходить строфа в строфу. Відмінність ще в тому, що вона багатослівна, я більш лаконічна, і це навіть видно в поезіях. У 2017 році вийшла перша самостійна книга Галини Запорощенко «Крізь роки літа». Її сестра вже має три власні поетичні збірки: «Шлях додому», «Нерозгадана осінь», «Пегас на ковзанах». Поетеси пишуть про рідну домівку, про війну, про кохання. Я більш лірик, в мене більше інтимна лірика, пейзажна лірика, є і політична лірика, філософська лірика. Інтимна, громадсько-політична. Тобто ми сьогодні з цих циклів дещо будемо зачитувати. Я свідчилась вічній любові найдорожчим, де сльози й жалі у переміж з молитвеним словом. А було надвечір'я пісні, у тепломові літі хатини вже нема. Бо січневий той сніг білим смутком на серці понині. На творчу зустріч завітали друзі, рідні та поціновувачі поезії сестер. Миколаївська письменниця Віра Морощак отримала особисте запрошення від Галини Запорощенко. Каже, рада прийняла його. Коли я прийшла, то побачила, що це дві чарівні жінки. Одна проживає у нас в Миколаєві, інша приїхала зі Львова. Вони привезли сьогодні, принесли до цієї бібліотеки своє світло, своє серце, свою поезію. Вона дуже подобається людям, вони дуже тепло її сприймають. Картини з бісеру, фотографії та смаколики. Галина Запорощенко та Надія Бойко на творчій зустрічі презентували виставку декоративно-прикладних робіт своєї родини. Ми любимо вишивати. Я люблю, сестра це її вироби також з бісеру. Моя тітка також любить вишивати бісером картини. Все, що ви бачите, це мої роботи, мої фотографії. Я люблю вишивати ікони. Сестри мають багато творчих планів. Цьогоріч презентують нові збірки. Крім того, запросять до Миколаєва композитора Ярослава Музику, який написав музику на вірші Надії Бойко. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Перший етап Кубку України з автомодельного спорту розпочався сьогодні у Миколаєві. Понад 150 спортсменів з різних міст два дні змагатимуться за призові місця. З організаторами та учасниками спілкувались і наші журналісти. Киянину Олексію Голубку 13 років. Та незважаючи на юний вік, хлопчина – майстер спорту з автомоделювання. Захопився цим спортом Олексій в 6 років. Каже, одразу почало виходити. Вважає, це талант. В принципі, два варіанти. Ілі талант, ну, то є, наприклад, який є таланти. Много є нових учасників, і вони навіть рік не займаються, а вже їздять на високому рівні. Є, звісно, ті, хто тренується багато, і у них просто вже автоматично виходить так, що вони їдуть краще.
Нині Олексій – наймолодший член збірної України з автомобільного спорту. Та на цьому зупинятись аж ніяк не планує. Є ще ціль Європа. Потому что на Европе, если я здесь буду ехать, ну, если я здесь еду хорошо, да, еду там в первый, второй, то там я могу попасть максимум в 50-ку. Змагання з автомодельного спорту в Миколаєві відбуваються вже традиційно. На перший етап Кубку України заявлено 160 учасників. Зимову трасу до змагань цього року дещо модернізували. Для того, чтобы старты эти сделать более интересными, технически интересными и подготовленными, мы постоянно модернизируем трассы. То есть создаются новые элементы, трамплины. Вот в этот раз представлен уже разворотный стол, которого не было раньше как элемента. И, в принципе, все участники достаточно высоко оценивают техническую подготовленность трассы. Сьогодні Національна автомодельна федерація об'єднує близько 3000 спортсменів по всій країні. Збірна команда України по кордовым автомоделям есть такое направление. Это очень скоростные модели. На сегодняшний день команда Украины – действующий чемпион мира и серебряный призер чемпионата Европы. Протягом року Федерація автомобільного спорту проводить близько 30 змагань. Перший етап Кубку України, який розпочався сьогодні, триватиме 2 дні. Другий етап відбудеться також в Миколаєві в листопаді поточного року. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївська шахістка Олеся Тихонова виборола перше місце на чемпіонаті України серед дівчат до 14 років. Турнір відбувся у Чернівцях. Повернувшись, спортсменка та її тренер зустрілись з нашою знімальною групою. Олеся займається шахами 8 років. Вперше сіла за дошку у 5-річному віці. Розповідає, що спочатку було цікаво, а потім ще більше захопилася грою. Вважає, що шахи – серйозний і важкий від спорту. Шахмати – це гра для ума. Шахмати допомагають і в учебі, і в житті. Це логіка, це алгебра, геометрія. Ну, допомагають все. І це увлекательно. Мені подобається вчити варіанти, там, все це. От, і їздити. Ну, благодаря шахматам ти путешествуєш ще по різним странам, по городам і отримуєш опит. Досвід участі в чемпіонатах України в Олесі вже був. Розповідає, що планувала цього разу покращити власні результати. Я вообще ехала на чемпионат с идеей хотя бы просто попасть в тройку, но то, что я займу первое, я сама это не ожидала. Я это почувствовала уже после 7-го тура, когда оказалась на первом месте, уже думаю, ну вот у тебя есть шанс стать чемпионкой. Я очень сильно переживала. Я не могла нормально спать, потому что мысли о том, что могу стать чемпионкой, у меня просто из головы не уходили. И тогда думала, как бы выиграть, как бы так постараться, не облажаться. Тренування тричі на день дали свої результати. В турнірі Олеся випередила 11 сильних суперниць у своїй віковій категорії та виконала норму кандидата у майстри спорту. В шахматах зараз головне – видержка, тому що ти сидиш і граєш 5-6 годин, і у тебе вже болить голова, і потрібно видержати це напряження. І, як говорить мій папа, головне – пересидіти, хто кого пересидить. Аби витримати напругу, турнірів шахісти тренуються не тільки сидячи за гральною дошкою. Якщо люди не свідомі, то они считают, что шахматы, ну, просто поиграл и все. На самом деле и физическая подготовка, допустим, летом мы выезжали на сборы и занимались не только шахматами, но и физической подготовкой. Она каждый день 10 километров, это была зарядка. Першим тренером Олесі була чемпіонка України Лариса Мучник. Валерій Семенов займається з дівчинкою 3-й рік. Говорить, до чемпіонату України вона досягла найкращої форми. В шахматах вообще ничего никогда легко не дается. Может быть, внешне это выглядит как легко, но на самом деле это огромный труд. Огромный труд, прежде всего. Ну, и, конечно же, и талант, и стечение каких-то обстоятельств. Ну, все вместе. Вот. Вот это первенство Украины, которое было, в общем-то, получилось, что все, звезды сошлись. Попереду в Олесі першість України серед спортсменів віком до 20 років. Там вона зустріне більш досвідчених та більш сильних суперників. І шахістка, і її тренер вважають, що це буде корисний досвід. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо цей підсумковий випуск суботи. А я бажаю вам гарної неділі і до побачення.